Studenty i studentki, doktoranty i doktorantki, drogi ukraińscy druzi. Nabliżaje się Різдво. Це особливий час, який ми зазвичай проводимо з родиною, святкуючи народження Христа. Святкуючи, однак, неможливо бути байдужим до подій, які відбуваються в Україні. Сповнені захоплення, ми дивимося на вашу відвагу, силу та витривалість. Ми також щиро сподіваємося, що незалежно від обставин, цьогорічні свята стануть для вас часом спокою та взаємної підтримки. Від імені університетської спільноти УМЦС хочу передати вам найсердечніші побажання. Нехай цей магічний святковий час наповнить ваші думки та серця любов'ю та вірою в краще завтра, а сила святовечора допоможе віднайти відпочинок. Дорогі друзі, пам'ятайте, що ми з вами та вашими близькими. Ви завжди можете розраховувати на підтримку нашої Alma Mater. Всього найкращого, веселих свят!